7 пожежних машин отримали закарпатські вогнеборці від делегації федеральної землі Бургенланд Республіки Австрія. Представники Бургенланду активно допомагають Закарпаттю та Україні. І сьогодні область отримала гуманітарну допомогу, яка стане в нагоді пожежникам області. Це зустріч, це не тільки якісь декларації якихось там економічної там співпраці щодо розвитку регіону, а саме важливо, що це конкретні дії. Сьогодні у нас їх є дуже багато. Сьогодні ми отримуємо 7 пожежних автомобілів, які якраз оцінені як дуже позитивно для Закарпаття, тому що вони мають повний привід, і це дуже важливо для того, щоб вони доїхали в ті місця важкодоступні, які є у нас населені пункти в гірській місцевості. Пожежні автомобілі в хорошому стані. Вони укомплектовані всім необхідним обладнанням для пожежогасіння і допоможуть фахівцям ДСНС оперативно ліквідовувати вогонь. Коли ми їх отримали, наші прості водії, вони їх оцінили в першу чергу, тому що це хоч і не нові машини. Але це машини, які дуже потрібні нам у умовах гірської місцевості. Про допомогу домовилися під час минулої зустрічі голови уряду землі Бургенланд Ганса Петра Доскуціла та голови Закарпатської ОВА Віктора Микити. Ми вперше побачилися 2 тижні тому і вирішили освіжити партнерство між нашими регіонами, яке було започатковано багато років назад. І враховуючи дуже важку ситуацію в Україні, ми повинні наповнити це партнерство. Перший результат ви вже бачите. 7 пожежних машин, а також 600 місць для дітей-переселенців, які можуть провести канікули в Австрії, в Бургенланді. Це те, що вже реалізовано. Наразі отримані пожежні автомобілі слугуватимуть закарпатським вогнеборцям. Керівництво області врахує потреби закарпатських пожежників. До області днями раніше прибули інші пожежні машини та реанімобілі. Будуть визначатися, які автівки поїдуть у інші регіони України у залежності від потреб.